Представники трьох областей – Харківської, Донецької та Луганської – зібралися разом, аби обговорити проблеми, пов'язані з водозабезпеченням. Аномально спекотна погода зробила свою справу. Водні об'єкти міліють та цвітуть, а відтак і якість води погіршується. Гідрометеорологи стверджують, такого тривалого спекотного періоду не було вже років 100. Температури воздуха середньомісячні, всі, починає з апреля, у нас вище норми. Осадків випало в цей період недостатньо, тобто характеризується період дефіцитом осадків. Все це приводить до того, що у нас не поповнюються водні ресурси в регіоні, і на реках нашого басейну Сіверського Донця встановилась низька літня межень. Уровни воды падают в течение этого времени, то есть наблюдается только спад уровней воды. Очень упала водность. Ну и это, естественно, вот, грозит нашей водохозяйственной обстановке. Так склалося, що вода Сіверського Донця об'єднує три області, тому вихід треба шукати спільний для всіх. Харківська область виявилась дещо спритнішою. Про тамошню складну ситуацію з водозабезпеченням вже дізналися на найвищому рівні. Але і іншим областям не слід панікувати. Спеціалісти впевнені – рішення є. Положення, я думаю, що ми зможемо відрегулювати, поправити. Ну, звісно, в ущерб, понятно, зробки. Водохранилище многолетнего регулирования Красноскольского, единственный выход. Потому что все малые водохранилища, которые находятся в Харьковской области, они сегодня все зеленые, цветут, потому что они мелкие, все температура высокая, и оттуда сегодня воду подавать просто опасно, небезопасно. Так же точно, как и Склёпин-Быкского водохранилища, оно полное, но мы дадим воду, а весь казенный торец, начиная от Славянска, Краматорска, Константиновка, он весь почти зеленый. А сині-зелені – це дуже опасно, так що ми туди поки подавати воду не будемо. Спекотна погода – основна причина обміління Сіверського Донця. До того ж, останні 10 років в річці не було повноцінних паводків, тож ситуація складна, але не надзвичайна. Мне очень импонирует заместитель главного врача санитарной области. Он говорит, что ситуация напряженная, даже не критическая.